Так, наверное, спроба п'ята. Перекину відроти на датчику коленувала. Знову пробую закалібрувати варіатора. Запустили програму калібровки, газуємо 4000, він просить. За 4 раз газнули. 2 газнули. І 3 газнули. Процес іде, написано. Після того, як він починав крутити кут на газу, писала програма, що нема вращення, не пойму, як за нього так получалось. Хоча двигун працював. Включаємося на газ, попросив блок. Авто на газу. Попередньо закалібрувався газовий блок на холостих. Хочеться накатати газову карту вже з варіатором, щоб потім її не перекатувати. Корекції не вносити. Чого калібрується зразу варіатор. Потім перекалібруємо на холостих знову газ. Ефективність газу вже з горіння поміняється. Ну кут крутить. 0,2 градуса. Пише, що цей раз з оборотами все добре. Ну побачимо. Що знову напише, що не окей, то я вже й не знаю, що йому робити. Але я замітив, от коли раніше ми були два дрота по іншому індуктивному датчику підключені, то тут проскакували мінусові значення по кутам. Зараз їх нема. Вистріше всього, що це все-таки правильне підключення. Крути. 1,6 вже градуса. Накрутив варіатор. 1,8. Десь біля 2 зупинявся в прошлий раз. Накрутить. 2 градуса. Забертами все добре. 2,2. Вистріше всього, що були попутані дроти. Остелема просто осцилографа продзвонити попередньо. Є ризик. Вже машин 5 я так поставив і зняв. Я може розживусь на осцилографа колись. Вже за той час можна було б заробити на нього. 3 градуса накрутив газовий блок. З обертами все добре. Неправильно був датчик коленувала під'єднаний. Однозначно. Зараз після того, як датчик закалібрується, виведе осцилограму, треба буде перевірити реальний кут з кутом по обіді. До цього включимо програму. Вона вже включена, ніхто її не виключав. І тут видно реальний кут. 1 градус, 2,5 градуса. Можна чуть-чуть тільки приопустити. Все добре. Закалібрувався варіатор, це радує. Значить, неправильно він був підключений все-таки. Зараз авто працює на газу, довертає кут, порівнюємо кут з реальний з ОБД, так, 1 градус приблизно. Одна стаблиця з ОБД, 4 градуса, 5, нажмемо на більший гомельт. Дійсний кут 37. Включитись на бензин, щоб не бороти. 37 в параметрах.
дає. Ага. В параметрах треба виставити поправку по куту, щоб була мінус 43,3 градуса. Прив'язка до катушки йде, включаємо знову газовий блок. ОБД. У нас 5 градусів, тут 8. На більших обертах, що показує. 35, 30. Десь не попадає на 4 градуса. Приблизно. 29, 34 крути. Щоб було видно. О. 30, 36. Там замало вже накрутив. 28, 29. Змістили ми кут, співпадають у нас кути приблизно, відпускаємо на холості. Так, десь в районі 2-3 градусів, 4,5, 3,5, ну співпадають, можна сказати. Включаємо газ. Виставляємо пропорцію, 50% пропорційний кут. У нас варіатор підключений до датчика розрідження нашого газового. При калібровці він проставив пікові вольтажі 0,3, 1,2, так як і працює датчик. Оберти для варіатора виставляємо. Мінімальні. Пробуємо з холостих, чи буде робити. Якщо буде, хай робить на холостих. Ось так. 1 градус на холостий крутить, підходить. В розширених треба ліміт поставити. Максимальний кут градусів 6 поставимо. Кричить нам, що більше 5 не ставиться, ну на градус можна попробувати. 6 наростаючий, ну в принципі можна пробувати їхати на автомобілі.